Мої вітання у прямому ефірі випуск новин у студії Віталій Лисенко. Стан 10-річної дівчинки, яка постраждала під час аварії на гонках у Кривому Розі, важкий та стабільний. Про це повідомив заступник директора обласної дитячої лікарні, де зараз знаходиться дитина. Нагадаємо, у суботу, 27 жовтня, під час проведення змагань гонки на виживання сталося ДТП. Водій не впорався з керуванням, виїхав за межі траси та в'їхав у глядачів. У результаті травмувалися троє людей. Зараз 10-річна дівчина Дар'я знаходиться в обласній дитячій клінічній лікарні у Дніпрі. Сергій Інюшин, заступник директора медзакладу, каже, доправили її в важкому стані. Зараз стан дитини важкий, але стабільний. Загрози життю немає. Дівчинку достали в тяжкому стані, коматозному. Перевірили, зробили необхідні дослідження. Дівчину доправили у важкому стані, у коматозному. Перевірили, зробили необхідні дослідження. У дитини важка травма, черепно-мозкова, численні поранення голови, живота, спини, перелом ключиці, забій легені, забій серця, забої внутрішніх органів, перелом тазу. Дуже складний. На сьогоднішній день вдалося стабілізувати стан. Свідомість плутана, але вже не кома. Проводиться зараз додаткове обстеження. І зараз буде вирішуватись тактика наступного оперативного лікування. Дальнішого оперативного лікування. Як повідомляє речниця обласного управління поліції Ганна Старчевська, 27 жовтня у Кривому Розі під час проведення гоночних змагань гонки на виживання сталося ДТП, в результаті якого постраждали троє людей – двоє дітей та літня жінка. За фактом ДТП було відкрито кримінальне провадження. Під час проведення гонок на виживання в місті Кривому Розі водій автомобіля не впорався з керуванням та виїхав за межі дороги і наїхав на пішоходів, глядачів, двоє дітей та жінка. Зараз всі знаходяться в лікарні, дівчинка 10 років в досить тяжкому стані, хлопчик і літня жінка теж, стан їх середньої тяжкості. Ця подія зараз кваліфікована як частина 2 стаття 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил дорожнього руху, що спричинило тяжкі наслідки для потерпілих. Також поліція проводить перевірку стосовно техніки безпеки та її забезпечення під час проведення цього заходу. І, можливо, найближчим часом будуть порушені додаткові кримінальні провадження. Однак нам необхідно провести певні слідчі дії для цього. Свідком аварії став Андрій Яланський, гонщик, який теж брав участь у цих перегонах. Наблюдав таку картину, ось я автомобіля стояв. Я спостерігав таку картину. Біля свого автомобіля стояв. Під переднє праве колесо потрапила дівчина. Виходить, правим крилом він вдарив. Під переднє колесо потрапила дівчинка і затягнуло під машину. Одразу ж підбігли. Стояли також чоловіки-гонщики. Ми всі разом підняли машину, відкинули в сторону. Дівчину ніхто не чіпав. Не дай Бог, що з нею могло трапитись. Усіляке може бути, можливо, ребра переламала і все таке, щоб не зачепити органи важливі. Водій казав, що в нього гальма відмовили. Відразу кажем, я не міг зупинити машину. Гонщик Владислав Логонюк вважає, аварія сталася через те, що трек не був огороджений належним чином. Додає, у автомобілі, який втрапив в ДТП, відмовили гальма. До цього трампліна, До цього трампліну, який він долав, у нього відмовили гальма. Ну, це за його словами. Він направив свій автомобіль між селом та Хюндаєм. За його словами, який стояв там. От і все. Ось і накрив людей своїм автомобілем. За словами Ганни Старчевської, на момент аварії водій був тверезим. Зараз він не затриманий, співпрацює зі слідством. Призначені експертизи стосовно технічного стану його автомобіля і забезпечення техніки безпеки. Андрій Петченко, Віктор Могуров. Новини 51-го. У Кривому Розі поліція затримала двох чоловіків, яких підозрюють у вбивстві п'ятьох осіб. За словами речниці обласної поліції Ганни Старчевської, підозрювані розпивали із жертвами спиртні напої. Після вбивали та закопували у дворі власного будинку. За попередньою інформацією, людей душили або вдаряли битою по голові. Розслідування розпочалось, коли до поліції звернувся батько зниклого безвісті чоловіка, каже речниця обласної поліції Ганна Старчевська. Він повідомив, що син пішов з дому та не повернувся. Розпочавши негласні слідчо-розшукові дії, ми вийшли на ймовірного підозрюваного у скоєнні вбивства. Цей чоловік затриманий, він є громадянином іншої держави. Зараз знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання за підозрою у вчиненні вбивства. Трохи згодом ми отримали оперативну інформацію щодо причетності саме до цього вбивства ще одного чоловіка. Це місцевий мешканець міста Кривого Рогу.
раніше неодноразово судимий, який знаходиться в місцях позбавлення волі близько 30 років, також за скоєння умисного вбивства. Постійно були п'янки, гулянки. Завжди були п'янки, гульки. Там мешкали люди, які відбули термін у місцях ув'язнення. Неодноразово по 5 разів, по 6 разів сиділи. Там мешкало чоловік 7 або 8. Жінка, дитина, чоловіки мешкали. Я працюю, вранці йду на роботу, ввечері повертаюся. Коли все це відбувалося, не маю поняття. Учора виявили 5 трупів, приїздили експерти, поліція, викопували безпосередньо під моїм парканом. Ми не спілкувалися, ми не знайомі з ними були. Люди сиділи, я з такими не спілкуюся. Їх вже усіх арештували, 3 чоловіків, 2 жінки, здається, в бігах. Дві баби в бігах, ну їх іще. Інформації про розшук ще 4 вбитих не поступало, повідомляють в обласному управлінні Нацполіції. Наразі правоохоронці працюють зі свідками, проводять слідчі дії. Також будуть зроблені генетичні експертизи, щоб встановити особи вбитих. Був проведений санкціонований обшук за місцем його проживання. Саме домоволодіння належить жінці, яка зараз знаходиться теж в місцях позбавлення волі. І під час огляду присадибної ділянці було виявлено ще 4 муміфіковані тіла з ознаками насильницької смерті. Це жінка та інші чоловіки. Зараз їх особи нам відомі, однак ці тіла не впізнані, тому ми зараз ще не можемо підтвердити саме, чи ці особи є цими вбитими. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження. За частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України – умисне вбивство 2 або більше осіб. Обом чоловікам вручені письмові повідомлення про підозру у вчиненні цих злочинів, повідомила речниця обласного управління Нацполіції. Вікторія Галка, Юрій Тинний, новини 51-го. І до новин спорту. Баскетболісти Дніпра зупинили програшну серію, яка складалася із 5 матчів. 28 жовтня віце-чемпіон приймав у спорткомплексі «Шинник» минулорічного чемпіона України – черкаські «Мавпи». Поєдинок завершився із рахунком 97-82 на користь підопічних Дениса Журавльова. Після стартового свистка дніпряни організували ривок з різниці у 10 очок. Пізніше мавпи скоротили відставання, і перша чверть завершилась з рахунком 19-16 на користь Дніпра. Дніпровські баскетболісти продовжували нарощувати відрив. За статистикою, дніпряни програли 3-ю чверть. За 3 хвилини до завершення матчу різниця у рахунку була 22 очки. Підопічні Дениса Журавльова зменшили темп гри, і мавпам вдалося відіграти 7 очок. Зараз команди всі грають швидко, всі хочуть... Зараз усі команди грають швидко, і всі намагаються забити легко. Суперники атакують з першої ж найліпшої нагоди. Цього ми не дали зробити мавпам, але мене засмучує, що ми не досить добре боремося за підбирання. 16 у нападі для суперника – це забагато. Наші гравці повертаються, але програють багато підбирань на власному щиті. На своєму щиті. Вже вкотре ми набираємо достатню кількість очок для перемоги – 82 очки. Це непогано, навіть зважаючи на те, що ми шукаємо ще свою гру, напрацьовуємо схеми. Але наш захист не залишає нам шансів на перемогу. 6 гравців Дніпра набрали 10 і більше очок, а центровий Олександр Кушніров додав до своїх 12 очок 5 підбирань, 2 асисти, 1 перехоплення та 1 блокшот. В першу чергу хочу поздравити наших болельщиків. Це була дуже хороша перемога після... В першу чергу хочу привітати наших вболівальників з перемогою. Це була гарна перемога після невдалих матчів. Гра була важкою, але ми грали як єдине ціле. Добре рухали м'яч і встигали повертатися у захист і зупиняли швидкі прориви. То, що ми повернули захисту і зупинили швидкий прорив. Програли... Програли перш за все в бажанні. Програли один в один та дозволили забивати легкі м'ячі з 3-секундної зони. Нам добре вдалося лише попрацювати над підбиранням м'яча. Наступний поєдинок Дніпро проведе у Кубку Європи ФІБА. 31 жовтня на виїзді підопічні Дениса Журавльова зіграють з фінською Катаєю. Микита Дрюченко, Сергій Кочет, новини 51-го. Це всі новини на цей час. Побачимось у наступному випуску о 19:00.